В Мукачеві облаштують нову кільцеву розв'язку. Її зведуть в ході поточного середнього ремонту вулиці Бергівська об'їзна. Про це повідомляє Мукачівська міська рада. Для зручності водіїв її облаштують на перехресті вулиць Шенборна з Ріні автомобілістів. Нагадаємо, що цьогоріч урядом було виділено фінансування ремонту частини дороги Мукачево-Берегово від поста ДАІ до виїзду із села Павшино. Замовник робіт – служба автомобільних доріг в Закарпатській області, адже вулиця є дорогою державного значення. Місто теж долучається до фінансування робіт, планує тут замінити всі каналізаційні мережі, для чого спрямує понад 2,5 мільйони гривень. Зовсім нещодавно водії скаржилися на відсутність проєкту організації ремонту кільцевої розв'язки у районі Паланок. Дуже помало роблять. Медленно. Там, де треба, там не роблять, а де не треба, там роблять. Зараз, кажуть, працюють більш злагоджено, роботи виконують швидше. Якщо таки надалі продовжуватиметься, кажуть люди, то невдовзі ремонт завершиться. Все злагоджено, все нормально, без всяких происшествий, як кажуть. Ні, скоро роблять. Вже забетонували. Думаю, що і асфальт скоро буде. Відсутність світлофорів, розповідають кермувальники, їх не дуже лякає. Головне, що скоро буде новий автошлях і розв'язка. Заради цього, кажуть, можна і потерпіти. А роботу регулювальників наразі виконують самі ж робітники. Це хорошо, що роблять. Дуже хорошо. Ми знаємо їхати без світлофора, але буде світлофор. Тут і заторів немає. Хорошо, хай роблять. Ми радіємося, що дороги налагоджують. Та вочевидь, така злагодженість і організованість явища не постійні. В певні години дня картина тут зовсім інша. Дехто з водіїв нарікає, що аби не стояти в заторах, змушені об'їжджати. Організація? Так. Погано, як і можу оцінювати. Вже її роблять пробки, затори, виїхати на Ужгород не можеш. Один виїзд з міста. Ну, поклали би якогось нормального регулювальника, щоб можна було виїхати, проїхати. На Берегово проїхати – взагалі проблема. Приблизно о 4-й годині дня, на момент приїзду нашої знімальної групи, ремонтні роботи тут були у розпалі. Як в подальшому будуть розвиватися події, інформуватимемо вас і надалі.